Вітаю вас в ефірі першого національного «Про головне» – програма, що робить події зрозумілішими. Старт медичної реформи у пілотних регіонах експерти оцінюють неоднозначно. Щоб пройти обстеження чи зробити аналізи, треба відвідати кілька медичних закладів. Більшість хвороб рекомендували лікувати на первинному рівні. Це зумовлює черги. Кардіохірург Ілля Ємець, п'ятий номер виборчого списку партії «Україна вперед», вважає, що за реформу у медицині можна було взятися по-іншому. Ілля Миколаївич, вітаю вас. Також ви їздите багато по країні. Як оцінювати загалом вітчизняну медицину, наскільки вона пішла далеко від радянської, що зберегла з того доброго і що набула позитивного з європейської медицини? Ну, по-перше, наша вітчизняна медицина, вона залишилася радянською. Це є модель Сімашко. І, звичайно, країна, яка перебуває в ринкових, живе за ринковими законами, вона не може мати медицину за системою Сімашко, яка була для тоталітарного режиму. Тобто, давайте пояснимо глядачеві. Радянська модель передбачала, ну крім того, що медицина є безкоштовною, які ще риси основні, що треба міняти, від чого треба відходити зараз? Тому що кажуть, що багато позитиву було в радянській медицині, зокрема правильно, профілактика. Абсолютно правильно. Значить, ну, перше, якщо ми говоримо про медицину, і всі говорять, один з головних, але не головний фактор – це є фінансування. І за радянських часів первинна медична допомога, вона фінансувалася залежно від того, скільки людей на території, а госпітальна медицина, вона фінансувалася від ліжкомісця. І цей принцип, він себе повністю вижив. Чому? Тому що зараз, якщо, уявіть собі, от в моєму кардіохірургічному центрі 100 ліжок. І на ці 100 ліжок, наприклад, поділяються гроші, поділяється заробітна платня, поділяється фінансування. Якщо ми незалежно від того, наскільки важливий заклад. Скільки ми зробили. І тому перший принцип – це треба перейти на фінансування медичної послуги. Це перше. І я думаю, що, звичайно, наступне, якщо ми дійсно говоримо про добре, що залишилося від радянських часів, це, звичайно, не тільки профілактична медицина, а це і ставлення лікарів так, до своїх пацієнтів. Скажу відверто, що мені довелося попрацювати за кордоном. І скажу, що ставлення наших лікарів, які і я в тому числі, був вихований в радянських часів, він не гірший за ставлення будь-якого медика в західній медицині. Дякую. Ви спілкуєтесь з людьми, що українці з тих регіонів, де стартувала медична реформа, власне, думають про цей експеримент, як оцінюють його наслідки, чи збігаються вони з вашими думками? Ну, скажу відверто, що мені можна порівнювати і зараз, і рік тому, коли я був в ранзі міністра охорони здоров'я і проїздив Вінницьку, Дніпропетровську і Донецьку пілотні області і побачив, наскільки ця реформа, вона не має успіху. По-перше, ламати не будувати, а ця реформа, вона іноді винищує найкращі моменти. Наприклад, знову скажу, районна медицина, вона тримається на радянській моделі, на центральній районній лікарні. Не можна штучно, тим більше, що по всій Україні, Вінницька область – це є сільська місцевість, і Донецька – це індустріальна місцевість, однаково підходити до того, що первинні медичні центри, вони просто штучно повинні розділити центральну районну лікарню. Крім того, треба дбати про тих людей, які завдяки цій реформі, вони будуть мати ще гіршу медичну допомогу. Тому я зараз вже в ранзі кандидата в депутати, я побачив ще раз, що дійсно наші люди, вони пристосовуються. І, звичайно, мається на увазі не тільки пацієнтів, але і лікарів.
вони самі, в деяких випадках я побачив в Вінницькій області, як адаптовано вже місцеві лікарі і місцеві охорона здоров'я, організатори, як вони пробують адаптувати ці реформи, щоб вони не були абсолютно руйнуючими. Ви запропонували і ваша партія власний погляд на реформування медичної галузі. Зокрема, пріоритетом, на вашу думку, потрібна стати програма щодо боротьби з серцево-судинними захворюваннями. Чому саме з цього треба починати? Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що в нашій програмі це, звичайно, значима частина, але не головна. Чому серцево-судинні? Тому що в кожній країні десь приблизно 60% людей вони вмирають від серцево-судинних захворювань. Тому ця галузь медицини, вона потребує поваги до себе. Якщо ми говоримо про те, що наша політична сила, і ми, власне, пропонуємо системний підхід до зміни в медицині, він ґрунтується, можливо, на дуже простому, але, я вважаю, правильному підході. Нам потрібно медицину об'єднати за одним показником. Це показник є професійних об'єднань. В будь-якій країні ці професійні об'єднання, вони беруть на себе і відповідальність, змін або реформ в медицині. І також вони, а не бюрократи, вирішують долю, наприклад, чи потрібна, от як я вчора, позавчора був в Сумах, і в Сумській області 1500 інфарктів, так, на рік, і немає жодного спеціалізованого кардіохірургічного закладу, який міг би врятувати від інфаркту. А я вам скажу, що від Сум до Києва досить далеко, і можна не довести цього хворого. Тому вирішувати долю, яким чином, як потрібно це вирішувати, це не потрібен бюрократ, який іноді не знає, що таке інфаркт. А потрібно вирішувати долю професійним об'єднанням, які візьмуть на себе функції, які зараз в Україні є, в руках, будемо так казати, не медиків. І ці професійні об'єднання, вони, звичайно, професійно підійдуть. І, між іншим, і корумпована складова також зникне. Наприклад, якщо ліцензування або акредитація буде вирішуватись професіоналами, які, між іншим, будуть відповідати, це не громадські об'єднання, а от, наприклад, в Британії це є Королівський коледж хірургів і докторів. Вони роз'єднуються. Більш того, вони не назавжди, а вони є ротація там. Більш того, якщо, наприклад, ліцензія на медичний препарат, також в будь-якій країні вона видається фахівцями, а не бюрократичними закладами. Тому наша програма – це є системний підхід до, ну, перше, це, звичайно, законами треба змінити. Але, якщо чесно, от я от скажу вам, що у нас на Україні закон може бути простим папером, а може бути дійсним і діючим, але для цього потрібні люди. Я більше вірю в людей, тобто в медиків, які ще залишилися, які на Україні можуть зробити значне покращення медицини. То ви пропонуєте частину повноважень просто забрати у Міністерства охорони здоров'я, передати якомусь новому органу на кшталт, ну, скажімо, не знаю, Вища рада юстиції, щось подібне, да? Вища рада медиків, яка буде вирішувати питання, про які ви говорите. Дивіться, абсолютно вірно. От, наприклад, спілка адвокатів, вона взяла на себе ту функцію, і вона дійсно, ну, не може навіть на цю спілку натиснути не будь-яка політична сила і так далі, бо ну, цього підсудимого треба захищати. Так? І його захищають професіонали. Чому у нас пацієнта так само не можна захищати? Але потрібно, щоб це була дійсно досить серйозна законотворча, так, програма, яка у нас є. Який ваш висновок щодо цього експерименту в пілотних регіонах? На вашу думку, це треба зупиняти чи продовжувати, але трошки в іншому руслі?
Ну, дивіться, звичайно, в кожному не можна зупиняти і все. Там є, от, наприклад, якщо ми говоримо, що законопроект про ургентну допомогу, невідкладну допомогу, він є дуже добрий, бо дійсно починати треба з ризикових і захворювань, як серцево-судинні, так само і там, де є у нас великі дірки, так само, як з первинної допомоги. Це дуже добре, що зараз увага є на первинну допомогу. Але якщо всіх, наприклад, навіть молодих лікарів, штучно загнати в село, то у нас був вже такий експеримент, то 40% з Київського медичного інституту не пішло взагалі медицину. І це були найкращі випускники. Тому треба іншими важелями, треба іншими, ну, будемо так казати, правильними, мудрими рішеннями підняти, наприклад, первинну допомогу, яка основується на профілактиці. А як дійсно молодих лікарів чи взагалі лікарів на село залучити? Оскільки ж частина, ну, студентів просто на контрактній то основі навчається, тобто зобов'язань вони ніяких не мають, їх не розподілиш на село. Абсолютно вірно. А працювати комусь там треба? Є важелі, є чинники такі, як я, наприклад, у мене є прекрасний приклад. Попільнянський район, там є голова колгоспу чи агрофірма, от, між іншим, Герой України. От, в нього є черга молодих людей, які він навчає, між іншим, в медичному інституті і платить за це. І вони в черзі стоять, щоб вернутися назад. Значить, є ж приклади? Є. Чому цей приклад ми не можемо, будемо так казати, започаткувати на системно підхід на всю країну? Якщо говорити про фінансування самої медицини, реформаторських починань, тут проблема в тому, що треба збільшувати кількість цих коштів. Ну, сума і так зростає щороку. Чи все-таки, якщо навчитися ефективно розподіляти ці кошти, тоді вже буде якийсь лад? Ну, я вам скажу, що я от зараз привожу часто досить статистику. 2002 рік, це було 4,1 мільярда гривень на медицину було виділено коштів в цьому році. А в 2011 році вже 46 мільярдів гривень. Порівняйте. Але медицина не стала кращою, а стала гіршою. Тому я, звичайно, вважаю, що збільшувати так на медицину з бюджетних грошей, з бюджетних коштів це потрібно, але ще більше потрібно їх використовувати не просто раціонально і не просто мудро, так, а ще й погодитися в тому, що ні жоден бюджет не витримає високовартісну медицину, яка є навіть в інших країнах. Є інші джерела фінансування і інші джерела, які стимулюють до покращення в медицині. Які саме? Страхова? Дивіться, звичайно, нічого кращого не придумали, тому не з неї треба починати. І її треба закінчувати зміни, закінчувати реформу. Бо якщо зараз, вибачте, зробити навіть державну страхову обов'язкову, так, це може статися ще один дерибан бюджету. Тому я вважаю, що перше, треба віддати, так, в руки професіоналів долю самої медицини. І це можна зробити досить швидко. А звичайно, кінцевим шляхом, щоб збільшити фінансування медицини, це є страхова. Але я вам скажу, що дивіться, я працював в Торонто 94-95 рік. І скажу вам, що в дитячому головному госпіталі Торонто 23% бюджету – це були благодійні внески. 23% цілого госпіталю штату Торонто. Тому я вам скажу, що це ще одне джерело. Якщо говорити, наприклад, про деякі... Для мене абсолютно незрозуміло, чому фармринок на Україні складає 2,7 мільярда доларів. 70% це є іноземні компанії, так? А в медицину ні жодної копійки звідти, так? Напряму не йде. А в всіх країнах це є. Тому що мені здається, що якщо б медики, професіонали це вирішували, вони б обов'язково б змусили змінити ці всі ситуації в кращу сторону. Якщо говорити про оплату праці лікарів, то
звідки має покриватися ця стаття? Все-таки залишити її за бюджетом? І якщо говорити про достойну, гідну оплату праці лікаря, зокрема сімейного лікаря, який зараз має набагато більше обов'язків, ніж дільничний лікар, яка має бути його зарплата? Ну, спочатку з термінології. Я проти сімейного, це тільки в Сполучених Штатах є така термінологія, а взагалі по всьому світу це є лікар загальної практики. Бо якщо я не маю сім'ї, то що в мене немає лікаря? Тобто сама термінологія, сімейний лікар, вона не є точна. Якщо ми говоримо вже по суті, то заробітна платня дійсно, це є модель знову Сімашко, так? Коли наш великий нарком відповів Леніну, що крилата фраза, що лікарі повинні заробляти мінімум, на питання «чому» було сказано, що добрий лікар сам себе прокормить, а погані нам не потрібні. І це є історія. Тобто ця модель ще тягнеться буквально з 20-х років. Абсолютно точно. Тому я вам скажу, що, наприклад, я вважаю, що навіть лікаря загальної практики дуже прекрасний був би стимул, так? Причому багато чинників до цього є. Наприклад, знову мій досвід праці за кордоном. Якщо людина закінчує медінститут, після року інтернатури вирішує йти до професії лікаря загальної практики, так? Вона відразу має масу, підкреслюю, привілегій. Ну, наприклад, транспорт, їй дається власним, між іншим, транспорт від того регіону, де вона працює. Якщо вона йде, ця людина, то транспорт забирається в неї. Землю, шматочок землі для себе, вони також мають там абсолютно пільгу навіть задурно. Це Австралія. Третє, наприклад, якщо ми говоримо, що ця людина хоче мати родину і сім'ю, дітей, вона повинна прокормити і на чогось жити, то банки дають безпроцентний позик і так далі, і так далі. Якщо ти хочеш бути кардіохірургом, так, от, і хочеш бути Амосовим, так, то йдеш в дуже тяжку, так, сторону, затягнувши свій поясок, і 4 роки після інтернатури, загальної хірургії, потім іспит, сам платиш за це все. Потім після цього мінімум 5-6 років кардіохірургічного навчання, також мінімум заробітної платні, ніяких пільг. І тому проходять найталановитіші. Абсолютно через це горнило. І це є правда, але багато людей не хочуть бути як це, без родини. Вони там, між іншим, кардіохірурги, вони не можуть женитися раніше 35 років. Тому вони вирішують, куди вони йдуть. Тому я вам скажу, що у нас штучно, але за радянських часів також був відбір досить жорсткий. Я в інституті Амосова скажу, що у нас з 17-ти, з мого року, що прийшли в кардіохірургі, залишилося двоє. Зрозуміло. І є така ініціатива уряду, що з 1 березня наступного року в Україну не возитимуть іноземні медичні препарати, які не отримали вітчизняний сертифікат якості. Порахували, що це може перекрити шлях на ринок майже 2000 найменувань препаратів. Це якось може зашкодити нашим українським хворим? Чи можна замінити, власне, всю таку кількість знову, цих обмежень? Знову, з мого погляду, значно важливіше на це питання трохи подивитися з іншого боку. Хто буде давати цей знак якості? Якщо знову це бюрократ, це знову, вибачте, корупційна складова. І якщо, наприклад, це є професіонал, так, причому не назавжди, а на 3 роки він буде відповідати за якісь кардіологічні препарати, і це є професор, він ніколи хабаря брати не буде за це, за якість. Бо він сам лікує цими препаратами, а бюрократ ніколи не лікує цими препаратами. Тому... Дякую, Ілля Миколаївич. Час вичерпано. Таки наостанок, перші законопроекти, які буде подавати Ілля Ємець, партія, якщо потрапить у новий парламент, стосовно медичної реформи, які вони потрібні?
Перше, я вам скажу, що це повинен бути пакет законопроєктів. Ми його поки що назвали медичний кодекс, але я скажу, що в нашій пріоритетній напрямку медицини, в нашій політичній силі, ми, і я, власне, який відповідає за медицину, я б сказав би, що перший закон повинен бути статус лікувального закладу. Він змінить дуже-дуже багато дечого. Навіть ті всі тендери. Дякую вам. Це була програма «Про головне». Розмова про медичну реформу в країні. Побачимось. На все добре.